У Слов'янську відбулася презентація другого тому «Книги пам'яті України Донецької області». В ньому зібрані імена радянських бійців, які воювали та загинули в нашому регіоні у роки Другої світової війни. Це книга, які запечатлені навічно фамілії тих героїв, які погибли во время Второї мирової війни, освобождає Донбас. І серед них багато слов'янців і багато жителів нашого міста знаходять фамілії своїх там родственників. Безусловно, це знакове событие, і рад, що тут присутствую і частично теж участвую в этом процессе. На издание второго тома понадобилось 5 лет. Первое-последнее издание было издано в декабре 2013 года. И вот за это время мы издали второй том о людях, погибших на территории нашего района Славянска, Светогорска, Николаевки, Светогорска, Красного Лимана, Краматорска, Александровского района. Все не увековечивают этой книги. Но это 3615 имен, которые увековечены здесь. Серце і душа книги пам'яті – відповідальний секретар Слов'янської редакційної колегії Едуард Арутюнян. В першу чергу, саме завдяки його зусиллям видання побачило світ. Міський голова Вадим Лях подякував Едуарду Хачатуровичу за плідну працю, нагородив грамотою та вручив цінний подарунок – планшет. Увіковічить 3615 чоловік – це непросто. Якщо кажеться, чоловіку, що прийшов, там, нажав кнопку, і не з'явились – ні. Мы собираем человека буквально по косточке, как ребята собирают, поднимая останки с воинов. Точно так, как приходится каждого человека выбирать. На сегодняшний день мы увековечили уже 40 тысяч людей, которые наши славянцы. І вже створена база вже на 50 тисяч. До створення книги пам'яті долучилося багато людей. Зокрема, місцеві пошуковці, керівники комітетів мікрорайонів та шкільних музеїв. Вони отримали почесні грамоти від Слов'янської міської ради та самого Едуарда Арутюняна. З Едуардом Хачатуровичем ми працюємо вже більше 15 років. І всі архівні дані, які ми прорабатуємо іменно через нього. Тому що у нього хороша команда, яка дуже швидко і якісно прорабатує дані матеріали. Якщо у нас знаходяться лози і медальйони, которые отправляются на экспертизу. В дальнейшем приходят данные по именам и фамилиям этих солдат. И в ходе работы мы передаем эти данные Эдуарду Хачатуровичу. Они ищут в базе данных ОБД солдат. И чаще всего мы их находим. По книге памяти я в основном набираю фамилиями, отчество. Ну, полностью набираю человека, начиная с ОБД-мемориала. Потому что это нужно напечатать, посмотреть в ОБД-мемориал, все данные перенести именно в печатном варианте. У другому томі книги пам'яті зібрані не тільки імена воїнів, але й вказані місця боїв, в яких вони загинули. Це вдалося зробити завдяки кропіткій роботі з картами, журналами бойових дій та іншими архівними документами. Журнали бойових дій, там описані якісь дії. Ну, куди наступала дивізія, в якому направлінні, хоча б так. А тут всі висоти вже підібрані, причому в порядку вбивання. Не просто, а це саме. Тобто їм як пособіям можна користуватися. А там висоти, там старі названия населених пунктів, які фактично зникли. Це для істориків в подспор'ях. Другий том книги пам'яті виданий за кошти обласного бюджету накладом у 250 примірників. На черзі третій том, у якому будуть увічнені 3650 воїнів Другої світової.